Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам прийти на це місце. Я думаю, я хотів би висловити свої співчуття для родини Тузів. Брат Мирон відійшов у вічність. І знаєте, я думаю, кожен раз, коли ми чуємо це, воно нагадує нам, що хтось наступний. І ми не знаємо, хто. Правда? Це варто про це подумати. Знаєте, приблизно 3 місяці назад я перечитував книгу «Суддів», і я звернув увагу на одне місце, і воно мене так зацікавило. Я взяв і почав записувати деякі такі думки, і на базі цих думок народилася ця проповідь. Я з вами поділюся те, що я записав, і додам деякі речі до цього. Коли я почав трошки більше досліджувати, це не є нова думка, це є дуже стара думка. І я думаю, що багато з вас чули це. Якщо не чули, то почуєте сьогодні. А якщо ви вже чули, то нагадуванням збуджуйте добру думку. Я думаю, це буде корисно для всіх нас. Книга Суддів, 3 розділ, з 1 по 14 вірш. Ми прочитаємо великий уривок з книги Суддів. А оце ті народи, що Господь позоставив на випробування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн хананейських. Тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війни, тільки таких, щоб перед тим не знали їх. 5 володарів філістимських, і всі хананеяни, і сидоняни, і хівеяни, мешканці гори Ливану від гори Баал-Гермон аж до виходу до Гамату. І були вони залишені на випробування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповідей Господа, які він наказав був їхнім батькам через Моїсея. А ізраїльські не сиділи серед хананеяна, хітеяна, амореяна, пірізеяна, хівитяна, євусянина. І вони брали їхніх дочок собі за жінок, а своїх дочок давали їхнім синам та служили їхнім богам. Ізраїльські не робили зло в Господніх очах. І забули Господа Бога свого, та й служили Ваалам та Астартам. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку Кушан-Рішатаїма, цара Араму 2 річок. І служили Ізраїлю сини Кушан-Рішатаїмові 8 літ. І кликали Ізраїлю сини до Господа, і Господь поставив для Ізраїлю синів рятівника, і він рятував їх. Отнієла сина Кеназана, брата Калева, молодшого від нього. І був на ньому Дух Господній, і судив він Ізраїля. І вийшов він на війну, і Господь дав у його руку Кушан Рішатаїма, цара Арамейського. І була сильна рука його над Кушан Рішатаїмом. І мав край мир 40 літ. І помер Отнієл, син Кеназа. А Ізраїлю сини і далі чинили зло в Господніх очах. І Господь зміцнив Еглона, цара Моавського, над Ізраїлем, через те, що вони робили зло в Господніх очах. І зібрав він до себе синів Амонових і Амаликових, та й пішов і підбив Ізраїля. І вони посіли місто Пальм. І служили Ізраїлю сини Єглонові цареві Моабському 18 літ. Коли Ізраїль прийшов на обіцяну землю, і частично вони вигнали тих людей, які там жили, хананеян, але частично вони не вигнали їх. Дехто залишився. Як це можна примінити в нашому житті? Коли я і ви стали християнами, частично речі,
які були з нами в світі, вони від нас просто відпали, правда? Але чи все відпало? На превеликий жаль, все не відпало. А були речі в нашому житті, які залишилися в нашому серці, так як залишилися люди, які жили там, в Хананейському краї. Правда? Десь там на горі, десь там під морем, де були філістимляни, десь там в іншому місці, але вони залишилися. Давайте ми подивимося, що може залишитися в нашому серці. Перше місце ми звернемо увагу, це буде Матвія, 15 розділ, 19 вірш. Дивіться, що говорить Христос. «Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги». Далі. Марка, 7 розділ, 21-22 вірш. «Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидство, завидюще око, богозневако, богозневага, гордощі, безум». Ну, але ми можемо сказати, ми християни, Христос говорив до людей, які відкинули Його, не вірили Його, розп'яли Його. Нас такого нема. Добре? Ми візьмемо далі. Галатів, 1 розділ. Прочитаємо, я просто прочитаю вступ, який Павло пише до галатів. 1-2 вірш. «Апостол Павло, поставлений ні від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця, що з мертвих Його воскресив, присутня і присутня зо мною вся браття до церков галатійських». 5 розділ, 19 вірш. «Учинки тіла явні, то є перелюб, нечість, розпуста, ідолослужіння, чари ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, та й попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого». Іншими словами, дорогі брати, які в церквах галатійських, учинки тіла є такі, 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 такі. Відкиньте це від себе через те, що якщо воно будуть, Царство Божого вам не побачити. Тепер апостол Павло звертається далі. Колосян. Колосян, 1 розділ, 1-2 вірш. «Павло із волі Божої, апостол Христа Ісуса і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах, благодать вам і мир від Бога Отця нашого». 3 розділ, 5-9 вірш. «Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажирливість, що вони ідолослужіння, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте, і ви все оте, гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками». Або можна сказати, дорогі і вірні брати, що в Колосах. Дорогі і вірні брати, що в Колосах. Умертвіть ваші земні вчинки, і він дає перелік. Правда? Ну, дорогі і вірні брати в Колосах, умертвіть такі речі, про які нам страшно подумати.
Чому так є? Чому так є? І якщо ми будемо чесні один з кожен з собою, і ми серйозно переглянемо наше життя, серйозно переглянемо наше серце, я вам 100% гарантую, що ми знайдемо хананеяни в нашому серці, які живуть там, в різних місцях. Ми вернемося до суддів і подумаємо над цим місцем. Третій розділ, другий вірш. Тільки що пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війни. Частично речі, які лишаються в нашому серці, в нашому житті, коли ми приходимо до Бога, є для того, щоб навчити мене і кожного з вас для війни. Що апостол Павло каже? Візьміть повну Божу зброю. Так? Візьміть повну Божу зброю. І він перечислює всі речі, які повинен мати Божий воїн. Для того, щоб що? В день злий ти міг стати на війну. Проти свого тіла і проти духів піднебесних, які воюють проти тебе, проти твоєї душі. Бог хоче, щоб ми були воїнами, щоб ми були солдатами, які воюють до кінця нашого життя. Вже в небі ти зможеш відпочити. А до того часу, коли про тебе будуть співати похоронну пісню, ти є воїн в повній Божій зброї, який воює кожен день. І тобі потрібно навчитися війни. Тому що, знаєте, теоретично вчити війну вивчають в школі, посилають солдатів, вони кінчають військовий університет. Але хтось, один такий генерал, він сказав таку цікаву думку, каже, ніякий план не виживає перший контакт з ворогом. Або один боксер сказав таку цікаву думку, він теж сказав, що кожен має план до того, як поки його не вдарять в лице. Саме ліпше ти навчися війни, коли ти практично воюєш проти свого тіла, проти духів піднебесних. Там ти практично навчишся бути воїном Христа. Поки ти знаєш теорії, поки ти знаєш якусь ідею, але ти цього ніколи не робив, ти не будеш добрим воїном. Ти впадеш при першій атаці диявола. Але коли ти починаєш упражнятися в цьому, практикувати це, працювати в цьому, війна вчиться практичним. Духовна війна вчиться практичними діями в нашому житті. Тепер, корупція, гріх в нашому серці є для того, щоб ми навчилися, як вживати Божу зброю. Правда, один брат мені розказував таку цікаву думку, і, знаєте, я собі говорив з ним, я не буду розказувати, яка думка прийшла цій людині, але вона була дуже грішна думка. Ні з цього, ні з цього. Прийшла дуже грішна думка цій людині. І він каже, я ніколи таким не займався, я ніколи такого не робив, але вдруг та думка прийшла мені. І знаєте, диявол, він посилає огнені стріли лукавого, так? Візьміть щит віри, яким ви можете погасити їх. Це є думки, які йдуть в нашу голову. Думки, які ні з того, ні з цього появляються. І ви думаєте, а звідки вона прийшла? Я тим ніколи не робив, я тим ніколи не займався, я ніколи того не бачив. А вдруг вона в моїй голові? А диявол, він стріляє в нашу голову.
І знаєте, думка приходить, а ну зроби те, чи зроби інше. І він дивиться, а як ти будеш реагувати на думку, яку послав твоє серце? А може вона туди влізла і почала робити свою роботу? Щоб ми навчилися, як вживати меч духовний, щоб ми навчилися, як вживати броню, щоб ми це навчилися робити. Знаєте, в мене є книжка, я частично її прочитав. Вона приблизно десь отака. Десь 700 з чимось сторінок в ній. Вона була написана 1600 якомусь році. І цей чоловік написав цю книжку просто про зброю Господню. Це все. Це місце з Біблії, він на 700 з чимось сторінок написав книгу. І я її читав, і знаєте, там такі глибокі думки, що ти прочитаєш одну сторінку, і ти мусиш про неї довго думати, через те, що він говорить, воно дуже глибоке. Але там є дуже багато заховано в цій Божій зброї. Дуже багато. Яке ми можемо вживати для того, щоб воювати проти нашого тіла і проти духів піднебесних. Ще одна така річ. Деколи ми можемо покластися на Бога, щоб Бог нам допоміг. Ізраїльтяни, знаєте, вони, коли вони покладалися на Бога, правда, падали камні, і вони знищили ціле там військо. Каже, що більше людей загинуло від чого? Від каміння, яке падало з неба, ніж від тих, хто загинули від меча. Бог робив роботу. А деколи ми не надіємося на Бога, ми надіємося на себе, і нам потрібно воювати. Треба то теж вщитувати. Ніхто з нас не любить воювати проти гріха. Тяжко, боляче. Павло говорить, що ви ще не зражалися до крові, дехто зражався до крові проти гріха. Але це є добре для нас. Це є добре для нас. Тому що проти цього нам потрібно воювати. Воно будує нас, воно підсилює наш характер, воно робить нас кращими християнами. І остання така думка про цю частину. Символ християнства є хрест, а не постіль. Символ християнства є хрест, на якому був розп'ятий наш Христос. Хрест – це є символ наруги, стиду, війни. І знаєте, а не постіль, де ми можемо лягти і розслабитися. І як християнин, ти повинен вести цю війну до кінця свого життя. Четвертий вірш. Суддів, четвертий вірш. І були вони залишені на випробування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатись заповідей Господа, які він наказав був їхнім батькам через Моїсея. І були вони залишені на випробування Ізраїля. І були вони залишені на випробування Ігора або кожного з вас. Бог лишає деякі речі в нашому житті для того, щоб випробувати мене і кожного з вас, чи ви будемо слухатися Його. Чи ми будемо слідувати за Ним. Чи ми будемо слухатися Його слова. Випробувати нашу вірність для Нього. Підтвердити, підкріпити нашу надію на Нього, яка приходить через Його Слово. І в твоєму серці, коли ти починаєш дивитися, і ти бачиш ці, ось чому вони лишилися. Тепер, друга частина цього. Яку позицію зайняв я, яку позицію зайняли ви і кожен із нас? Дивіться, що стається.
Перша позиція. Ми можемо воювати. Як солдати Христа ми можемо йти і воювати з гріхами, які живуть в нашому серці. З пороками, які я перечитав. Ми знаємо, дуже добре знаємо, що живе в нашому серці. Я не знаю вашого серця. Ви не знаєте мого, але я знаю своє. І я знаю, що живе в моєму серці. І я приблизно можу уявити, ага, от там хананіянин, там він сховався. Вони десь ховаються. І вони там живуть. І вони проявляються час від часу. Знаєте, якщо ви ніколи не читали книгу Джона Буньяна «Духовна війна», я вам дуже раджу її прочитати. Він дуже гарно описує там все. І в місті, в тому серці, були люди, які працювали з ворогом, який облягав місто. І коли ворог підійшов до міста, вони думали, що ці люди, які там всередині серця, вони відкриють двері. Вони сказали, ми думали, що наші друзі відкриють нам двері, але сталося, що князь Свободна Воля, він знайшов цих людей, він покидав їх в тюрму, хоча дехто повтікав потім з тюрми. І вони робили свою роботу для того, щоб знищити серце всередині, поки ворог облягав його на дворі чи кругом стін. Тому, чи ми воюємо? Дивіться, що написано в приповістях. Приповісті, перший розділ, Псалмів, перший розділ. Блажен муж, що зарадує несправедливих, не ходить і не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків. Правда? Давид описує послідовність гріха. Блажен муж, що зарадою несправедливих, що? Він ходить. Зразу він пішов зарадою несправедливих. Потім він вже не просто ходить, він вже там стоїть. Стоїть на дорозі грішних. Він же стоїть на дорозі грішних. І не сидить на сидінні злориків. Він же не просто ходить за радою. Він же не просто стоїть на дорозі. А він же там сидить разом з ними. Вони вже друзі. Вони вже знайомі. Він з ними сидить. Він з ними має спілкування. Послідовність гріха. Що сталося з ізраїльським народом? П'ятий вірш. А Ізраїлю і сиділи серед хананіянина, хітиянина, амориянина, пірізіяна, хітиянина, євусянина. І вони брали їхніх дочок собі за жінок, а своїх дочок давали їхнім синам та служили їхнім богам. Правда? Зразу вони просто жили разом. Тут, а ти, тут, ти. Потім вони вже подружилися. Ну, добрий день, мій знайомий хананіянин. Я з тобою друг. А потім вони вже дають своїх синів, їхні сини беруть їхніх дочок, дочки віддають їхнім синам. Вони вже зробилися сім'єю. І що в кінцевому результаті? Та служили їхнім богам. Правда? Яка послідовність? Зразу просто жили, подружилися, стали сім'єю і служили їхнім богам. Але що стається, коли це стається в нашому серці? Коли з хананіянами, які живуть в нашому серці, ми живемо, ну, потім ми з ними дружимо. Ну, там живе гріх в моєму серці, такий недобрий. От заздрість, гнів, лайка, ще там щось, воно живе. Ну, живе, я не можу з нього позбутися, я старався 30 років його позбутися, і нічого не виходить. Я буду з ним жити. Потім з ним вже починається
родинні зв'язки, а потім ти служиш йому. І дивіться, що стається. Восьмий вірш. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку кущан Рішатаїма, сина Араму, цара Араму, двох річок. І служили Ізраїлі сини кушан Рішаїмові 8 років. І тоді наші друзі гріхи, наші родинні гріхи, наші боги, які ми поклонялися, вони починають служити чи панувати над тобою. Вже не ти пануєш над ними, а вони панують над тобою. Правда? Така послідовність, ну, подружився з ним, вони там осталися жити. Ну, породичався з ним, віддав свою дочку за їхнього сина. Ну, я пішов в Ваалів дім і поклонився Ваалові. А тоді піднявся сильний цар. І він почав мене утискати. І вже не я над ним паную, а він панує над мною. Пам'ятай, Хананія не в твоєму серці раніше чи пізніше обернуться проти тебе. Це 100%. Раніше чи пізніше Хананія не в твоєму серці, він обернеться проти тебе. І буде біда. І тоді ми кажемо, а як так могло статися? А хананіянин, який жив в серці, обернувся проти тебе. І він же панує над тобою. І служили Ізраїльові сини кушан Рішатаїму 8 літ. І кликали Ізраїльові сини до Господа, 9 вірш. І кликали Ізраїльові сини до Господа. А дивіться, 14 вірш. І служили Ізраїльові сини Еглонові царям Моамському 18 літ. І 15 вірш каже, і кликали Ізраїльові сини до Господа. Після 8 років служби царю дійшло. А Господь нас спасав. А Господь вивів нас з Єгипту і показав велике чудо над фараоном. А Господь розділив море перед нами. А Господь знищив цих царів. А може нам час звернутися до нього? І кликали Ізраїлю сини після 8 років. І кликали Ізраїлю сини після 18 років. І я думаю, що якщо почитати там далі, по книгі Судді, ми бачимо те саме, повторяється. І кликали, і кликали, і кликали до Господа через якийсь період часу. Деколи нам візьме 8, 18, 30 років для того, щоб покликати до Господа. І сказати, Господь, а я служу хананейському царю, поможи мені. Поможи мені. Коли ізраїльські сини почали вертатися з вавилонського полону, в книзі Ездри написана цікава річ. Єздри, 9 розділ, з першого вірша. І як скінчилося це, підійшли до мене зверхники, говорячи, цей народ Ізраїль і священики та левити не відділилися від народів цих країн з їхніми гедотами від хананіян, пізіян, євусян, аморіян, моавітян, єгиптян та аморіян. Бо побрали з їхніх дочок собі та своїм синам змішалося святе насіння з народами цих країв, а рука зверхників та представників була перша в цьому споневірні. А коли я почув це слово, то роздер я одежу свою
та плаща свого і рвав волосся з голови своєї та з бороди своєї і сидів остовпілий. Прийшли вони з Вавилонського полону, і Езра почув ці речі, що ці речі, про які ми читали в Суді, вони продовжуються аж до цього часу, вже після царів. Ці люди змішалися, вони змішалися родинними зв'язками, вони поклонялися цим богам. І Езра має таку реакцію, каже, я роздер одежу свою, плаща свого, рвав волосся з голови своєї та з бороди своєї і сидів остовпіли. Я думаю, всі ми пробували вирвати волосину або чоловіки з бороди щось. А ви знаєте, що це буде боліти, правда? Це буде боліти. І в нього така реакція до цього. Я думаю, що поки кожен із нас не дійде до цього місця, коли ми подивимося на наших хананіян, які живуть в нашому серці, і в нас буде реакція Езри. Боже мій, що ж я наробив? Що ж я наробила? Як я могла зрудичатися з цими хананіянами? До цього не буде зміни. До цього не буде зміни. І коли Бог дає тобі допомогу, Бог дасть допомогу, дасть вихід з твоєї проблеми, понищить хананіян, які живуть в нашому серці, не вертайся туди назад. Не вертайся до них. Так, їх знищать, їх винищать, але знову ж таки я вертаюся до книги «Духовна війна». Там були вороги, які жили в місті серця. І знаєте, князь Свободна Воля, він за ними завжди їх переслідував, він старався їх знищити, але там написано, що вони ховалися по ямах, вони ховалися по якихось закавулках, вони десь тихенько ховалися, і він не міг їх знайти. Всі його старання, вони не увінчалися успіхом. Так буде в нашому житті. Вони завжди десь пролізуть в якихось ямах, в якихось закавулках, десь темно в лісі. Вони будуть. Воюй проти них. Воюй проти них. І ще така думка, що розберися з ними, поки ти є молодий. Тобі буде тяжче розібратися, коли ти вже постарієш. Тому що ти з ними вже довгий час прожив. Ти вже до них привик. Вони вже укоренилися дуже глибоко в твоє серце. Їхні дочки з твоїми синами поженилися, твої дочки з їхніми синами. Вони вже родинні зв'язки мають. Ти їм служиш. Викорени їх, поки вони молоді. Це буде набагато легше. Пізніше буде тяжко. Пізніше буде тяжко. І деколи дивишся на старших людей, християн, які прожили ціле життя, і думаєш, а як так може бути? А як так може бути? Бо хананіян залишився жити десь там. З ними породичалися. З ними родинні зв'язки, і йому вже поклоняються. І він панує над тобою. Страшно. Страшно. Але добра думка на кінець. В небі вже не буде хананіян в твоєму серці. Прийде день, і їх вже не буде. Ти вже не будеш ходити і шукати їх, де ж він сховався, в якій ямі, і звідки він вискочить. Яку він біль принесе мені знову ж таки. Там вже цього не буде. Допоміг би нам Бог.
щоб ми були добрими воїнами Христа і могли воювати проти хананіян, які завжди десь вилазять з темних куточків нашого серця, щоб вони не були нашими друзями, щоб вони не були нашою родиною, щоб вони не були, кому ми поклонялися, і щоб вони не панували над нами. А Богові нехай буде слава за це повіки. Амінь.